Щорічно у четверту суботу листопада Україна та світ схиляють голови в жалобі перед мільйонами жертв голодоморів в Україні. 28 листопада до скорботних акцій долучився і Слов'янськ. О 15-й годині біля пам'ятного знаку жертвам голодомору зібралися небайдужі мешканці та гості міста, представники слов'янської влади, місцеві активісти, молодь, аби вшанувати знищених голодом мільйонів українців. Український народ пережив три жахливі трагедії – масові знищення людей. Це голодомори 1921-22, 1932-33 та 1946-47 років. Голодомор 32-33 років, як і два інші голодомори в Україні, стали жахливими сторінками в історії нашого народу. Мільйони невинно загублених життів та скалічених доль, безлюдні села, страх у людських душах. Сьогодні ми запалюємо маленький вогник свічки та об'єднуємося у молитві за душі вбитих голодомором українців. На підтвердження страшних наслідків голодомору в Україні дослідники називають різні цифри жертв. За оцінками істориків, за неповний рік з осені 1932 до початку літа 1933 року від штучно організованого голоду в Україні загинуло 10 мільйонів жителів. 17 людей вмирало щохвилини, 1000 щогодини, 25 тисяч щодоби. Тож слова скорботи та печалі в рамках меморіального заходу лунали з уст кожного з виступаючих. Оратори торкалися сумних сторінок в історії держави, то говорили про події, що багато років замовчувались. 82 роки тому нашу українську землю спустошила страшна біда. Штучно організований голод, який в Україні і світі отримав назву Голодомор, та був офіційно визнаний геноцидом українського народу. Сьогодні ми згадуємо всіх, хто втратив життя під час голодоморів в Україні і схиляємо голову перед пам'яттю наших загиблих співвітчизників. Ми з вами повинні докласти всіх зусиль для поширення правди про голодомор 1932-1933 років та належне вшанування його жертв у нашому місті. Ми також повинні зробити все для того, щоб подібної трагедії ніколи більше не повторилося на нашій українській землі. Що сталося в ті роки? Трагедія сталася значно раніше. Коли у 17-му році в Україні владу здобули не ті, хто переймалися її долею, а здобули люди випадкові абсолютно. Ці люди взагалі не розуміли ні стратегію, куди йде держава, ні стратегії, що треба з нею робити. Вони самі не знали, що треба робити. Можливо, іще б мовчали ми. Можливо, б забороняли б говорити про неї, якби ми не повстали. Кожне наше повстання несе переміни. Ми довго мовчали. Нам завжди говорили, що голоду не було, коли росли ми. А потім говорили, що це через природні фактори. В 1932 році ми зібрали урожай на 12% нижче, ніж в попередні роки. Жодного голоду просто не могло бути в природі. Для того, щоб винищити мільйони людей, треба було потрудитись. Я хочу назвати прізвища тих, хто доклав багато до цього зусиль. Це грузин Сталін, це єврей Каганович і Хатаєвич, це поляк Косіор, це росіянин Постишев і наші з вами рідні поплічники. Пам'ять померлих у страшних голодних муках українців учасники мітингу реквієму вшанували хвилиною мовчання, пом'янувши мільйони безвинно загиблих людей символічним шматочком хлібу, а після поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам голоду в Україні. Захід продовжився урочистою ходою центральними вулицями міста до Соборної площі, де Слов'янськ приєднався до загальнонаціональної хвилини мовчання та всеукраїнської акції «Запали свічку». Тож о 16-й годині зображений на асфальті символ голодомору запалав вогнями сотні свічок на знак пам'яті про вбитих геноцидом українців. Священники відслужили панахиду за загиблими від голодоморів в Україні.